Негода накрила і майже всю Україну. Найбільше сніжить на заході, там подекуди випало вже понад 30 сантиметрів снігу. Дорожники обмежують рух трасами, а у Львові навіть скасували авіарейси. Про те, як відкопуються від снігу в регіонах, у огляді наших кореспондентів. На Житомирщині за ніч випало понад 20 сантиметрів снігу. Нині на дорогах області можна рухатися зі швидкістю не більше 30 кілометрів на годину. Водії скаржаться, більше буксують у снігових заметах, аніж їдуть. На першій передачі взагалі, от дивіться, от трогаються машини, фактично всі буксують. Всі буксують. Незалежно від того, яка резина стоїть. Чи зимня, чи шипована. Міська влада намагається передати, оскільки техніки працює. Я не знаю, яка там кількість працює, я її взагалі не бачу. Дорожники кажуть, почали працювати ще з ночі, та прибрати все не встигають, адже опади не припиняються. Проблемних ділянок поки що немає, але у зв'язку з тим, що синоптики прогнозують посилення снігопадів, можливі введення обмежень для великовагових транспортних засобів та автобусів. Негода вирує і на Рівненщині. Там сильний вітер утворює перемети. Найгірша ситуація на півдні області. Там задіяли усю дорожню техніку. На трасі Київ-Чоп поблизу села Синів маршрутка зіштовхнулася зі снігоочисною машиною. Травмовані троє людей. В області планують запровадити обмеження для руху вантажівок та пасажирського транспорту. Наразі вся мережа державних доріг у межах Рівненської області залишається проїзною. Тобто підрядники поки що, хоча й на межі людських можливостей, але справляються з поставленими завданнями. Скасували авіарейси до Туреччини та Києва. У Львові усе через заметіль. На Львівщині за ніч випало понад 30 сантиметрів снігу. Через це на дорогах області обмежили рух вантажного транспорту. У самому ж Львові, за повідомленням мерії, комунальники посилено прибирають сніг. Я взагалі куди мав, не добрався. Я їхала зі швидкістю 20 км за годину, тобто перша, друга передача. А от зупинки чистимо, переходи пішохідні, і сніг падає, і далі загортає, що нам. Сніжитиме в Україні щонайменше до кінця тижня. Температура подекуди опускатиметься до мінус 20 градусів. Лідія Пугач, Марта Шикула, Дмитро Поліщук. 5 канал.